Слава Україні! Приїхав Стьопа до мене, повернув, їде парувати. Я їду з ним, коротше. Їдемо парувати кобилу з ТЦУ. Навіть не знаю, з кого села. Що таке? Встань туди. А, що ти показуєш? Жінка показує мені щось. Ти так, як цей, керуєш. Ти, нема коли, бо вже чоловік дзвонив, ні? Так. Стьопа повернув. Ти їдемо це. Їдемо парувати кобилу. Зараз все розкажемо, покажемо. Що, їдемо назад, приїдемо. Так, назад. Погода файна, дощ перестав йти, тому що нема дощу. Погнали. Так. Зараз включимося вже на місце. Так що їдемо парувати кобили. Кобилу. Вона фест залощим. То коник, так? Ох, і файний. По якому він цьому? Ого, то йде. О, кобила фест залощим. Фест кобила залощим. Файна це. Файна кобилка. То скільки кобилі? Десь. Та хтось би по тему, може, близенько коло неї. Дуже файна кобила. А по якому це? Лощик? По якому жеребця у вас, там кіс? Це лощик. По цим, по скакунові, це товстатвіє. Так? Курва, ти. Файний, файний лощичок був. Перві! Так, так, бо вона виділа, ні? Бо вона коло морди, бо він це. Вона його не видить і все. То що, це кобила, це перше лощі було в неї, так? Так, так. Кобилка файна. Молода. Зараз буде паровка. Є. Кобила з Чернівецької області. Навколо шиї? Ні. Вон Стьопа вже жеребця зводить. Ох, красавець же віжу. Будуть і на Чернівеччині такі лощета, а? Не такі на фотографії. Ну, я все кажу, що на... кращий набагато, ні? Хлоп, фес, ні? Ну, камера то не передає, а? Жеребець дуже файний. Ох. Так, вже спарував. Копилку гермес. Такий є коник. 9 днів йому, та? 10 днів сон. По якихось рисаках. Ти лошадка має. 10 днів. По рисаках. Не бійся. Кобила за ним. Так, кобилу спарували. Ох, як захмарилося, хлопці, що це так? Буде дощ? О, не пасти хоче. Спарував. Він махом іде, це що тут? До нього? А, і куди? Риско це. Спарував. Ох, який жеребець. Красота. Будуть скрізь файні коні, а? Буду. Як це хлопці аж з Чернівецької області вже беруть жеребця, то... Так, давай дзвонимо. Це сила. Де вже звідси хлопці дзвонять. Це все дорога. Що в цей бік, то лише сюди, через пасту трошки, да? А, я буду йти з пасту. Файний жеребець. Від каші, їв кашу ти. А? Кажу, морда від каші. Так, да, дякую, да, заметі. Є вона. Як він по коло за ним бігає, ні. Є.
Мені не привикати, я вже це. Це коні чаємні, що це? Спокійно. Так, так. Ох, погода змінилася. Може на коня якийсь коцик кинути? Марило сиється. І дощ волив, такий холодно стало. Бачиш, що мене зарізає. Лощі накрили, хлопці. Ну це капець. Це погода змінила. Так, з радом кинув. Це камеру чисто. Це не дощ, волив капець. З радом. Ох, крилово. А у вас кобила у фермі? Остро? Кобила остро? Ні, то вона лише так коло ступи взялося. Оце попаде. Дощ капець. Ну? Кажу, може би коня вкривали чимось? У нас не немає. У Львівщині не та, є, вже достатньо. А я там забігав, стріляв. Машина відкрита? Покласти сумку. Заганяй. Трохи завесок, а як він тут має їли? Недобре ми тут стали. Де ж треба стати на все, Асьо? Оце кінь як каскадер, видів? Але я ж проломив все, дошку, забай. Ох, легко на цьому, довше він кований. Так, ми збираємося, дошки шелкати. Звісно, дошка, ну. Власне цю машину. Ну, вже все, мох їсти. Ви попали і ми попали під дошки. Виділи, як зробиш її сізнує. Файна кобилка. Це буде, ну, перше лощу не. Буде друге. Це що, може простити так? Вам ще є сам їхати, не? Ну, ми не їдемо там, бачимо, може зараз перекидаємо. Ну, десь під берегом. Вона через озеро, була з озера. Так, уже спарували, Степа поїхав додому, відео коротке вийшло, бо це. Бо дощ нас застав. Капець, як влило. Все, мене спогнав. Додому.